У наступний за П'ятидесятницю понеділок відбувається свято на честь Святого Духа. Це свято було встановлене церквою заради величі Пресвятого і Животворящого Духа, у протидію вчення єретиків, що відкидали божество Святого Духа. Натомість Святий Дух єдиний з Отцем і Сином у всьому. Через нього подається всяка мудрість, він – джерело всякого життя. Саме в цей день храм, який знаходиться на площі Слов'янська, відзначив своє престольне свято. Господу помолим сердцем всем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Сошел Святой Дух с Господом в небе, мгновенно Его признаки явились, и огненные как бы языки по одному на каждом разделились. Исполнились Святого Духа все, Он познакомил с новыми словами, апостолы в природной их красе и ныне говорили языками. Цей храм був зведений на честь Святого Духа. За звичаєм, у храмах в престольні дні проводяться святкові богослужіння з хресним ходом і святою трапезою.